Китайська вакцина і низька ефективність. Міністерство охорони здоров'я відреагувало на результати клінічних досліджень у Бразилії, які показали ефективність Sinovac лише 50%. Саме цю вакцину Україна збирається закупити для безкоштовних щеплень. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, Україна нині чекає офіційних результатів досліджень. За контрактом ефективність вакцини має бути не нижчою за 70%. Якщо результати будуть іншими, від неї країна відмовиться. Нині контракт вкладено на поставку майже 2 мільйонів безкоштовних доз. Загалом завести в Україну хочуть 5 мільйонів доз. Частину з них можуть розпродати. Компанія-постачальник Клехі повідомила, що вартість вакцини буде 504 гривні за штуку. Перші поставки Sinovac очікують у березні, але передусім вона має бути зареєстрована у Бразилії. Окрім того, Україна чекає на безкоштовну поставку 8 мільйонів доз від світового альянсу COVAX. В контракті в самому передбачили, що ми хочемо купувати вакцину, ефективність якої не менше, ніж 70%. Але ми чекаємо на звіт компанії, так як це робив Pfizer, так як це робила AstraZeneca, для того, щоб побачити результати і потім вже зробити висновки.